Кенку Джампс – це новий вид фітнесу. Він набуває неабиякої популярності, зокрема, в Чернігові. Здебільшого Кенку Джампс приваблює жінок і дівчат, адже допомагає схуднути. Я займаюся Кенку Джампс більше 4 років, тому що це круто, драйвово, енергійно. Відвідуючи 3 чи 2 на тиждень, набирати вагу точно ви не будете. Під час стрибків задіються майже всі групи м'язів всього тіла, тому що працює все тіло під час стрибку. А, можна сказати, всі м'язи, навіть ті, які в звичайному фітнесі, можна не задіяти і не працюють. Однією з відмінних рис Kenko Jumps є спеціальні черевики, які під час стрибка захищають суглоби та спину на 80%. Вони були розроблені для реабілітації травмованих спортсменів. Взуття забудовує схоже на ролики або лижні черевики, однак воно обладнане спеціальною системою. Називається IPS, є дуги, пружина. І вони прикріплюються, ця система, до черевика. Завдяки цій системі, вона завдяки пружині відбувається всі рухи, які нас зберігають від негативних ударів, від підлоги, від землі під час стрибку. Завдяки емоційному наповненню цей вид фітнесу здатен зберегти не тільки фізичне здоров'я, а й психологічне. Самі заняття, вони розвивають багато рухових якостей, таких як витривалість, сила, дуже важливо, також під час вивчаються танцювальні різні зв'язки і розвивається координація. Займатися Kenko Jumps можна з 6 років і до 90. Для дітей є спеціально розроблені черевики. Існує і програма для малечі, в межах якої заняття проходять в ігровій формі. Окрім неї, є ще 3 програми, зокрема базова, що спрямована на розвиток сили та витривалості. Також є танцювальна програма Kenko Dance, і там вивчаються різні зв'язки танцювальні, і виглядає це як якийсь вид мистецтва. Є програма занять на свіжому повітрі, це також силові різноманітні вправи, і є заняття направлені на з елементами бойових мистецтв – бокс і кікбоксинг. Аби розпочати займатися Kenko Jumps, не потрібна якась спеціальна підготовка. Для новачків існує власна інтенсивність і вправи. Навантаження для таких людей має бути мінімальним.